Для тих, хто мріє про ідеальне тіло, марить спортом, але не має часу для занять в спортзалі, пропонуємо рубрику «Спорт у місті Н». Ми все зробили за вас. Підіймайтеся з ліжка та разом з досвідченими спортсменами займайтеся фітнесом, танцями, дізнавайтеся про інші види спорту. Щопонеділка, щосереди та щоп'ятниці зустрічаємося в ефірі програми «Новий день» рівно о 8:30. І пам'ятай, спорт в місті Н – це твоя можливість подарувати тілу красу та бадьорість.